До реанімаційного відділення Дунайської обласної лікарні у вкрай тяжкому стані привели з кілії пацієнтку з COVID-19, яка зізналася, що не робила щеплення, хоч має сертифікат про вакцинацію. Про це повідомили у департаменті охорони здоров'я Одеської обласної держадміністрації. Жінка зізналася, що не вакцинована, коли до неї прийшла медична комісія. Лікарів зацікавив випадок такого тяжкого перебігу хвороби у вакцинованого пацієнта. Після цього керівництво лікарні повідомило про можливе підроблення сертифікату до облздоров'я та СБУ. Там і обтяження патологією додатковою, тому вона знаходиться під постійним моніторингом телемедицини лікарів з обласної лікарні з пульмологічного відділення. Це різні питання відносно сертифіката фальшивого відносно стану хворої, яке пов'язане тільки з її станом і ніяким чином не пов'язане з цим документом. Я думаю, що це, скоріш за все, для неї самої була впевненість в тому, що вона може завжди знаходитись, була пересторога. Якщо людина знає, що вона не щеплена, то вона була в масці, соціальна дистанція, постійна обробка рук, і, можливо, не виникла та критична кількість вірусів, яка спонукала до розвитку захворювання.